Так, йшла по вулиці і виявила базу нашої біологічної зброї. От ці голуби, дрони, да, вони на підзарядці. Зараз вам покажу. Насправді через це електрики в будинку немає, але ну, ми маємо вибачати, тому що як біологічна зброя має ж підзаряджатися, правильно? Бачите, як комплектовано все стоять, усі на зарядочці. От, бережіть біологічну зброю.